Зловмисники, які у лютому цього року вбили 25-річну жінку, зізналися у ще одному вбивстві, скоєному 7 років тому. Нагадаємо, що 29 лютого цього року двоє чоловіків з особливою жорстокістю вбили дівчину та заволоділи її мобільним телефоном. Щоб приховати злочин, зловмисники сховали тіло потерпілої у колекторній трубі біля річки Уди та підпалили його. Невдовзі після скоєння злочину зловмисники були затримані працівниками карного розшуку. В ході подальшого досудового розслідування було проведено перевірку на факт причетності вказаних осіб до вчинення аналогічних злочинів на вказаній території та було встановлено, що восени 2013 року в річці Уди, неподалік від місця виявлення трупу вказаної жінки, було виявлено тіло 46-річного харків'янина. В ході подальшого досудового розслідування встановлено, що підозрення у вчиненні вбивства вказаної жінки в листопаді 2013 року познайомилися з потерпілим на залізничній станції неподалік від річки Уди. Та під час спільного вжиття спиртних напоїв між ними виникла сварка, в ході якої останній почали наносити удари руками, ногами, а також камінням по голові та тулубу потерпілого, чим спричинило останньому смерть, після чого тіло потерпілого вони скинули до річки. Чоловікам повідомлено про підозру у скоєнні злочинів за трьома статтями. Це опір правоохоронцям, розбій та умисне вбивство. Вони перебувають у слідчому ізоляторі. За санкцією статей затриманим загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.